цьому році деякі гортензії виглядають дуже в мене погано. Дерев'ядні там, вони завалилися, тому що це насадження цього року. Вони були невеликими, але дерев'ядні гортензії наростають непогано. Гарно вони наростають, тож наступного року буде вже, я гадаю, більш такі гарні кущики. З приводу цих волотистих, в минулому році ці сорта Монблан та Геркулес, я показувала, які були шапки у Геркулеса, але ось у цьому році правильно в мене була обрізка, але оця якісь чопи хімічні чи якась обробка, я не знаю, ще не можу сказати точно що, але ось ці гортензії постраждали, тобто вони такі дуже слабкі і не схожі самі на себе в цьому році. Я зараз дуже заморочуюсь садом, безладом. Ну, так, тому що ми тримаємось. Це, як мені теж Ніла сказала, каже, це тримаємось вже. Іноді ні хрена не тримаємось, але це слово ми кажемо. Так, це як мантра. Ми заспокоїмо собі себе, ну якось треба ж чимось підбадьорити себе. Оце тримаємось. Так, насправді. Важко, будемо триматися. Ось тут дуже безлад. Рослини я купую іноді міняємось, пробуємо різні, тому що на світлинах завжди вони гарні. Буває, я отак перескакую, бо дуже хочеться іноді багато сказати. А тут боїшся, то тривога зоре чи що ще. Ось цей лісохвіст варігатний. Я його видалю. На світлинках є різні його вигляди. Зазвичай у розплідниках дуже гарні, але ось так він виглядає. Я не полюбляю такі рослини. Це моління варігатна, поки що залишу. Поки залишу, вона має бути, мені здається, карліковою. Не пам'ятаю. Але хоча б вона тримає цю кубку таку якусь. Це що? Не полюбляю такі рослини, тому я спробувала, вона мені не сподобалася. Ну, вибач, я її не буду не перепередувати нічого, вона в мене піде на компост, і ну нема в неї вигляду нічого. І це буде пуста діляночка, зараз я колюси приткну. Я ці живці навіть не буду вкорінювати. Я зараз покажу оці. Тут я у сусідки взяла, і так швидко вони вже в воді дали корінці. Зараз я покажу, я просто втиканула по спеці в мульчу. Я справді кажу, ось це нещодавно. Ось було під 40, я його вштрикнула. І ось бачите, він живий, він нічого, тримається ці вже з корінцями там. Ну ось, тому зараз спека спала, оці, наверное, з горщиків повисаджу, вони тут замучені такі, і штрикну там живці, щоб там була діляночка більш така. Поки що не зайнята, але гарно. І такий момент по своєму саду. Ой, лагерстремія зацвіла, зараз підійду. Йому багато років, він ще не до кінця створений. Не тому, що я полюбляю постійно перекопувати його та викидати рослини. Я не полюбляю викидати рослини. Але всі, хто займається садом давно, ті розуміють, що рослини і пропадають, і не подобаються.
І ви пересаджуєте, тому що, розумієте, тут їм не місце. Ну, буває таке, що посадили, начебто добре було, а потім бац, змінилися погодні умови, і ви розумієте, що тут воно горить, і... чи ось як в мене було, що я зрізала отой яловець, тому що не можу обслуговувати його до опори. Не можу, це мені треба на дах вилізати, чи мати таку вишку, яка... яку монтери ото для проводів, для дротів використовують таку, щоб вона мені, мене підняла, я обробила його, там підстригла, чи ну, ось так. Це про помилки, я ще буду казати, бо в мене непрофесійний сайт, непрофесійний, ну, канал, не сайт, канал, де я не порівнюю себе, наприклад, з магією рослин, де вони по шкідникам усе розповідають, по інструменту все розповідають, там вони рекламують щось, це їх бізнес, це нормально. Це дуже гарний канал, мені подобається, я дивлюсь, ну, те, що мені потрібно, я дивлюсь. А в мене свій звичайний, де я хочу розповісти про свій садок і про свої якісь думки, поспілкуватися, щось від вас теж почерпнути нового. Ну і, я ж кажу, про свої помилки. Тут був виноград. Два ряди. Ось тут і ось тут. Коли вже мама не може стільки його потягнути, стільки рядків винограду, ми його прибрали і почали засаджувати. І кажу ж, так як ми у фінансах теж ну, щось заробимо, купимо, щось зробимо, купимо. Не одразу я можу влаштувати і купити дуже великі рослини. То підбиралась усе дрібненьке, там в П9, в С1, щось там по акціях, щось у менших розмірів. Так воно зростає, воно потребує часу, воно зростає. І як не малюй плани, я малювала їх. Все одно остаточний розмір рослин не завжди відомий, не завжди ти можеш вгадати це, як воно буде, як воно розростеться. Тому плани змінюються. І рослини змінюються. Деякі. Деякі. Вже ж я не буду викорчовувати половину там садка або щось. Але деякі дрібнички змінюються, деякі кущики пересаджуються. Злаки їх можна пересаджувати. Ну, в минулому році цей міскантус був дуже гарний. Я його поділила, але в нас спікотна був навіть не травень, навіть вже квітень був дуже жаркий і не було дощів. Тобто він своєчасно не полівався. Ну, зазвичай я злаки так не дуже поліваю. Але ось такий рік, і він такий ось занедбаний. Він на наступний рік він піде нормальний, але ось з того гарного, класного куща, ну, таке неподобство в цьому році. Нема чого показувати. Цей що? Ви бачите, що він мені наробив на посуху і на... і, мабуть, ще і кліч був. Я обробила його. Ну, не мабуть. Зараз я покажу. Наведеться. Бачите, це кліч. Він уражується кліщем. І тепер в мене такі думки, що тут я планувала одне. Я його купувала як карлик. Це в'яз. Жаклін Хелєр. Ось,
Світлини були різні. І були по ньому інформація, що він і до 3 метрів росте, а були такі, що з нього можна робити бонсай. Ну, не знаю, на моїх ґрунтах знов такі різні ґрунти, різні обставини. Десь, може, він так не пре. В мене пре дуже-дуже сильно. Треба все повипалувати. І бачите, що він мені накоїв. Що тут сталося? Це жахіття. І от це він буквально не було цього. Я весною його повирізала, зробила з нього форму. Він знов мені напущав такого, що я, мабуть, з ним не впоруюсь. Вже постає в мене питання, що я можу з ним не впоратися. Хоч і рослина гарна, але ось якщо в мене він дуже багато уражується клещем, дуже сильно маше, що я не можу його якось з ним владнатися, так як я не змогла з Тамариксом теж знайти спільну мову, і мені довелось його прибрати, тому що вирізати з нього поросль і робити з нього штамп в мене так і не вийшло. То я ту рослину замінила і, мабуть, не знаю, ще вагаюся, бо дуже важко прибрати рослину. Їжу знов не посадиш. Тому ще в мене по ньому питання, але вже закрадаються думки, що, мабуть, мені доведеться його прибрати. Щось доведеться змінити, якщо я не зможу впоратися з ним. Те ж саме і по злакам. Теж деякі я залишаю, деякі я відсію. Це я для себе. Я не можу казати, що то злак поганий. Не можу, чи він гарний. У всіх смаки різні і у всіх різні ґрунти. Наприклад, в мене дуже я хотіла оцей ковиль Pony Tails, чи його кажуть хвіст поні. Я його вивела роки вже 4 назад, і він продовжує мені. Ось це він. Всходити. І ось він. І ось він. Поле. Це було поле. Я його купувала, я так хотіла. Але коли я вже його купила, мені тоді людина написала: ну, якщо він у вас отой пропаде, що я вам переслала, там є насіння, посійте, він у вас виживе. Він завжди виживає, завжди його буде вдосталь. Я тоді так трошечки вже собі на підкорок намотала, що щось якось мені дивно це. Але зрозуміла це потім, коли в мене пів городу, пів саду почало заростати ковилем. Цією ковилою. Ковил, як він вірно. Ось. І те ж саме зараз, ні, на майже не покажу. На моїх ґрунтах дуже виявилося, що осака не бронз форм, а, мабуть, оця мені прийшла мілкшейк чи щось таке. Вона в мене так насіялась. І в мене вона десь ще сінці продовжують всходити, і я її позбавилась. Мені довелось від неї позбавитись, тому що в мене вона як дурна насівається. І вона перетворюється в мене з декоративної рослини на рослину-агресор. На жаль. Ось зацвіла інша лагерстремія. Корал філі, а то Violet філі. Бачите, різниця. І завжди так було. В мене є старі відео. Вони теж. Той завжди маленький, цей завжди ось такого розміру. Відростає майже від кореня. Ну, ось я його
збріваю. Ну, тут із гілок відростав. Ось стара була гілка минулорічна. Отам все було таке негарне. І я його повідрізала. А цвіте воно на тогорічних, на цьогорічних пагонах, тому що йому клопи зараз появилися. А вони ж не просто так сидять. Воно, оце, мабуть, клоп з'їв. Понадгризував оце. Бачите? Ось тільки що сидів зелений такий. Смердючка. Ось так. Такі справи. По ходу діла, це поки я відпочиваю від праці по бур'янам, то роблю такі огляд ремарка. Ось теж, ну, я от пообробляла його, це кліщ. Ну, дуже-дуже спекотно, дуже коли спекотно, і нема дощів, коли дощі, воно хоч його трошечки затримує, змиває, я не знаю, не дає йому так розмножуватися, коли ось дуже спекотно і дуже сухо. Ну, не обробляти, то він буде розповсюджуватися по всьому садку. Де, що він їсть, то він не буде вас жерти. Тому потрібно, на жаль, я не хочу ходити з цим обрискувачем, я не полюбляю це. Але це така міра, що робити? Що робити, коли вже старий великий садок. Ось, по злакам зроблю так, мабуть, окремо. Підніму свій зошит, що я зі злака видалила. Але це не означає, що ці злаки негарні і що вони вам не підійдуть. Це те, що не влаштувало мене з якихось причин. Воно в мене чи стало агресором, чи втратило свою цінність. Тому що деякі злаки втрачають, ну, в мене вони втрачали, і подруги теж питала про ті злаки, в нас були однакові, наприклад. Я кажу, в тебе він теж так себе поводить? Вона мені сказала, в неї інші ґрунти, вона мені казала, так, в мене теж вони себе так ось поводять. І вона теж їх прибрала, тому що навесні гарні. А потім, коли ось цвітуть, чи середина літа наступає, ось вони, наприклад, як ось цей, так, і ті були в мене злаки, мабуть, якісь осока хауджек, і точно прибрала райграс бульбоносний. Варігатний, він був дуже гарний, він дуже гарний. Але на літо, коли він цвів, він втрачав десь на місяць свою привабливість. Тому прибрала. Ось так. Ну, працюємо. Працюємо, пересаджуємо, повчаємось один у одного, відволікаємось. Всім добра, бережіть себе та своїх близьких.